Україну! Доброго ранку всім, хто прокидається разом з нами, ранковими ведучими Олександром Галицьким та Юлією Стрішкіною. І ми, як завжди, будемо намагатися подарувати вам тепле спілкування цього прохолодного осіннього ранку. Сьогодні ми розповімо про багато цікавинок і, зокрема, дізнаємося, що таке каністерапія. Ми обов'язково порадимо вам, куди піти усією родиною під час новорічних свят. А ще сьогодні відзначають День святих мучеників Гурія, Самона та Авіва, які вважаються покровителями подружнього життя. Тож поцікавимося історією та традиціями цього дня. Але спочатку поділимося новим рецептом в нашій кулінарній рубриці. Увага на екран! Згадайте, чи є у вас друзі на ім'я Варвара, Григорій, Дмитро, Іван, Матвій, Микита, Микола, Петро, Степан, Пилип чи Хома? І знаєте, чому питаю? Тому що сьогодні вони святкують іменини. Тому ж беріть слухавки та дзвоніть, вітайте. Не забувайте вітати один одного. А ще 28 листопада в народному календарі вшановують пам'ять святих мучеників Авіва, Самона та Гурія. І саме з цього дня розпочинається Різдвяний піст, під час якого заборонялися гуляння. Докладніше про цей день, його традиції та історію розкаже наш гість, отець Іоанн Рожицький, заступник голови місії, синодальний відділ УПЦ у справах сім'ї. Вітаємо вас. Доброго дня. Будь ласка, розкажіть нам про піст, як до нього готуватися і що з ним пов'язано. Різдвяний піст розпочинається дійсно 28 листопада і триває протягом 2 тижнів до свята Різдва Христового. І як до будь-якого свята ми готуємося. Так, ми готуємося до дня народження, ми готуємося до весілля, ми готуємося до інших свят. І, відповідно, ми так само готуємося і до релігійних свят,
так, до тих, які ми переживаємо всім серцем, всім своїм єством. Ми готуємося до Різдва, ми готуємося до Пасхи, ми готуємося до великого свята вшанування Божої Матері, до Успіння. Так, і всі ці великі свята, які церква особливо вшановує, вони мають своєю підготовкою піст, так, певне утримання людини від їжі, від розваг, від якихось речей, які відволікають її від такого самоусвідомлення і акцентують більше її увагу на суті того свята, яке передує нашій підготовці і безпосередньо на її особистості. Так, людина, відмовляючись від певних таких фізичних насолод, вона готує себе до найвищого, до духовної досконалості і до зустрічі цього свята. І, відповідно, Різдвяний піст, він готує нас до зустрічі з новонародженим Богомладенцем Христом. І фактично от з цього моменту, з його народження, розпочинається, як вчить Свята Церква, початок нашого спасіння. Тому ми відмовляємося від м'ясної їжі, так, від яєць, від молочної продукції, обмежуємо себе в розвагах, так, натомість ми стараємося всією родиною вділити більше уваги молитві, спілкуванню, читанню Святого Письма, підготовці до таїнств сповіді причастя, щоб дійсно з чистим серцем, душею прийти до цього свята і щоб от якраз наш внутрішній світ був готовий отак щиро, невимушено, по-дитячому сприйняти це чудове свято, цей такий величний і дуже значимий для всього православного світу день народження нашого Господа, день початку нашого спасіння. А для тих, хто хоче тільки розпочати свій шлях до зустрічі свята і ще досі ніколи не отримав піст, що ви порадите таким людям? Ну, відповідно, якщо ми говоримо про таку гастрономічну сторону цього процесу, то треба бути обережними. І є така дуже гарна рекомендація досвідчених духовників про те, що підходячи до періоду посту, чи це Великий піст, чи це Різдвяний піст, який менш строгий, так, тому що під час нього дозволяється риба, рослинне масло, все ж ознайомитися з однією із таких важливих книг в своєму житті – це медичною картою. Своєю медичною картою, для того, щоб зважити свої сили, можливості, так, і обмежуючи… Щоб не нашкодити. Щоб не нашкодити, звичайно, тому що ніяка от така духовна праця, яка сприяє нашому духу внутрішньому зростанню, так, духовному зростанню, вона не має шкодити, тому що здоров'я – це теж… І життя – це дар Божий, який ми маємо цінувати, який ми маємо берегти, підтримувати. Так? І наше тіло – це є храм нашої душі, нашого духа. Тому ми теж маємо підтримувати його у відповідному належному стані. І обмежуючи його в міру наших сил і можливостей, ми теж маємо робити це розумно, зважено, для того, щоб дійсно не нашкодити. Скажіть, будь ласка, яким чином краще людям із проблемами у здоров'ї починати піст? Говорячи про людей, які мають питання зі своїм здоров'ям, ми маємо і цим людям, так, і здоровим людям акцентувати увагу на тому, що піст – це, в першу чергу, не є утримання від їжі. Так, як говорив преснопам'ятний блаженніший митрополит Володимир, завжди про те, що піст – це є весна душі. Так, ми дійсно, обмежуючи себе в їжі, ми даємо волю на нашій душі, підтримуючи її святим письмом, підтримуючи молитвою, певними духовними подвигами. А особливо тим людям, які мають питання до свого здоров'я, їм варто радитися зі своїми лікарями, так, розуміти свою ситуацію. І в нас на парафії досить часто підходять люди, які мають проблеми з кишково-шлунковим трактом, з кістковою системою, з іншими, так, вони мають рекомендації своїх лікуючих лікарів, вони знають свою проблематику, і вони підходять з цими рекомендаціями і просять благословення на послаблення посту, так, або на відповідний свій раціон, який їм рекомендують лікарі. Відповідно, ми
ці речі з ними проговорюємо в індивідуальному порядку, тому що кожна людина і її духовний стан, так, і її рівень духовної досконалості, і її фізичні можливості і потреби досить різні, тому це питання індивідуальні. Але ми це все розглядаємо і даємо, можливо, певні рекомендації, акцентуючи більшу увагу на духовній стороні. Так, людина бере на себе більший подвиг по читанню Святого Письма, по молитві, по утриманню, по інших речах, яких вона спроможна дотриматися, яких вона спроможна от, понести якраз те духовне навантаження, яке і має відповідний результат. Мені дуже цікаво сподобалося досвід однієї родини, які розповідали про несення посту всією сім'єю. Так, ми розуміємо, що теж малі діти, вони теж не в змозі от, повноцінно нести такий традиційний піст в нашому традиційному розумінні. Але вони розповідають про досвід своєї родини. Відповідно, батько обмежив себе на час посту від перегляду футболу. Він такий фанат, він вболіває, він хворіє, цим він переживає. Це як жертва з його боку. Так, так. Мати, оскільки вона кіноманка, вона на цей період відмовляється від перегляду серіалів. Діти, в свою чергу, беруть на себе подвиг відмовитися від солодощів на час посту. І це, знаєте, це теж така... Це про мене, це буде моя жертва. Така сімейна праця, спільна праця. Вони зібралися на таку сімейну раду, сімейну вечерю. І от разом прийняли рішення, хто, який бере на себе подвиг на час посту. Так? Окрім сімейної молитви, окрім от, читання Святого Письма, от кожен взяв на себе такий маленький посильний подвиг, але він розуміє, задля чого він це бере і до якої світлої мети. Дуже вірно, дуже правильно. А скажіть, будь ласка, чи є різниця у пості для дорослих і для дітей? І є умови перетримання посту? Послаблення якісь. Так, якісь послаблення, якась різниця? Що ми маємо враховувати? Все ж таки дитячий організм. Звичайно, дитячий організм, дитячі особливості. І це вже батьки мають враховувати особливості. Як ми говоримо так про дорослих людей, кожен враховує свої фізичні особливості, можливості і потреби. Так само батьки мають враховувати і потреби, можливості дітей. Тим паче і навантаження навчальне, позашкільне. Так, тому ці речі вже батьки погоджують зі своїм духівником і приймають відповідальне рішення відносно того, яким чином їхні діти будуть дотримуватися посту. Так? Чи це будуть якісь обмеження гастрономічні, так? Чи ці обмеження обмежаться лише певним молитовним правилом і от таким обмеженням, так і певним подвигом, як ми розглянули щойно на прикладі солодощів. Тобто так, не бійтеся консультуватися з вашими духовниками, про все треба так казати. І лікарями. Звичайно. Також. Я одного разу спілкувався з одним священником, і він мені сказав, про їжу можна багато балакати, про, ну, про все це, що ви питаєте, коли ми про піст спілкувалися з ним, але головне, не їжте один одного. Це була така, така фраза. Що ви про це скажете? Знаєте, не їсти один одного ми маємо, звичайно, щоденно. Ми маємо пам'ятати про це правило і дотримуватися його, тому що Господь всіх нас створив для того, щоб ми жили в радості і любові. І Господь нам акцентує на тому увагу, що лише по тому, якщо будете мати любов між собою, то дізнається, що ви мої учні. І головна заповідь, про яку вас Господь говорить, що перша, якою вона є, це люби Господа Бога твого всім серцем, істом, розумом, так, всім своїм життям. І така сама друга, найголовніша, возлюби ближнього свого, як самого себе. Тому якщо ми маємо цю любов до Бога і до свого ближнього, як до того образу і подоби Господньої, за якою Господь нас всіх створив, відповідно, ми будемо намагатися не їсти один одного. А оця якраз їжа один одного, це вже є спокуса диявола, це вже є той привід для охолодження цієї любові, яку нам Господь заповідає, і тих взаємин, які дійсно мають бути основою нашого життя і нашого спілкування. І проте Господь наголошує, що якщо ми будемо виконувати ці дві заповіді, любити Бога і любити ближнього, якраз і от період посту теж акцентований на тому, щоб ми ці почуття в собі зрощували, примножували, осмислювали, так? Де ми відволікаємось на якісь посторонні речі, так, забуваючи про ці головні, на які нам акцентує Господь, то от період
і Різдвяного посту, і Великого посту. Він якраз дається для того, щоб дійсно от ми трішечки себе в чомусь обмежували, а приділяли час для молитви, посту і справ милосердя, якими ми якраз проявляємо свою увагу, свою любов до ближнього. Тому що в нас є більш ніж достатньо приводів для того, щоб конфліктувати, їсти один одного, надкушувати і подібні речі. Але для того, щоб робити справи милосердя, ми якось рідше знаходимо таку можливість і час. А от період Великого посту, так, чому, я кажу, що гастрономічний піст, таке утримання, так, це не є основою. Основою якраз є молитва, аналіз свого життя, справи милосердя, те, чим ми можемо послужити Богу через служіння своїм ближнім. І якраз наповнюючи своє серце цими справами милосердя, цією працею, так і паралельно усвідомлюючи своє життя, свої вчинки, все те, над чим нам варто попрацювати от, для особисто духовного зростання. Якраз і цей період нас підводить до зустрічі з Богонемовлям. Так, ми очищаємо своє серце, ми допомагаємо ближньому, відповідно, ми накопичуємо і цю чистоту в своєму серці, і цю радість від служіння ближньому. І от в цьому комплексі, так, ми підходимо до цього великого свята і можемо дійсно щиро, невимушено порадіти, відчути все те, чим, як, через що нас любить Господь. Дякую, дуже повна відповідь. Не будемо їсти один одного. Юльчик, будь ласка. А розкажіть нам, будь ласка, про місію Синодальний відділ Української Православної Церкви. Місія Синодальний відділ Української Православної Церкви у справах сім'ї – це такий координуючий орган, який створений при Священному Синоді Української Православної Церкви 10 років тому з причини такого погіршення стану інституту сім'ї в Україні і покликаний налагодженню роботи з сім'ями, з молоддю, у підготовці до шлюбу, у роботі з молодими сім'ями, так, у підтримці кризових сімей, для того, щоб святість сім'ї підтримувати, допомагати тим сім'ям, які потребують цієї підтримки, і допомагати духовенству, в першу чергу, у осмисленні своєї відповідальності, в отриманні інструментів для роботи з цими родинами, з молоддю. І щоб дійсно православна сім'я це була оплотом і церкви, і держави. Тому що ми багато чуємо, багато говоримо про те, що саме сім'я, так, це говорилося і в радянські часи, і дорадянські, і зараз ми чуємо багато. Сім'я – це основа всього. Сім'я – це основа церкви, сім'я – це основа держави. В радянський час говорили «сім'я – ячейка общества». Угу. Так? І з цих ячейчик якраз є таке чудове слово «чарунка». Так? Можливо, чули. Якщо подивитися на медові соти, в яких бджоли збирають мед, вони з таких ямочок, з таких сот, так? Отака на сот називається чарунка. От так само і наше суспільство, і церква, і держава, вона складається з таких маленьких ячеєк, з таких маленьких сот. І якщо вони будуть міцними, якщо вони будуть надійними, то, відповідно, надійним буде і щасливим, і благополучним наше суспільство, і процвітаючою буде наша держава. Тому що якщо взяти, наприклад, навіть ці соти, якщо ми її надламаємо, якщо вона буде, одна половинка взагалі відпаде, або ну, цей мед просто не буде затримуватися, так він не буде неефективним. Відповідно, це те саме, що ми бачимо в сьогоднішньому суспільстві. Ми бачимо, яку кризу переживає наше суспільство. Ми бачимо кровопролиття в нашій державі. Ми бачимо смути, ми бачимо все те, що не об'єднує наше суспільство. Ми бачимо все те, що навпаки роз'єднує за інтересами, за релігійними поглядами, за ще якимись інтересами. Так? Нам не вистачає якраз цієї єдності, жертовності. І однією з великих проблем, які переживає наше сьогоднішнє суспільство, це, звичайно, відхід від християнських цінностей, любові і жертовності. Так? Про те, що ми говорили от, в питанні посту, любов і жертовність, справи милосердя – це те, якраз, що і полягає в основу подружніх стосунків. Тому що якщо ми будемо будувати нашу сім'ю на розумінні любові, і що ми будемо готові прожити все своє життя заради людини, яку я люблю, для того, щоб ця людина була щасливою, я люблю цю людину, я освічуюсь в своїх почуттях, я хочу зробити все, так, особливо в період зустрічань, це такий
почуття, які переповнюють нас, і ми готові там зірочку дістати з неба. Так, ми кожного дня дарувати квіти, цукерки, так заслово цей конфетно-букетний період, який люблять називати. Так, ми готові на великі подвиги. Але чому ж потім ми не можемо протягом всього нашого життя, якщо ми цю людину вже настільки полюбили, так, і людина нам відповіла взаємністю, ми створили сім'ю, чому ми не можемо пронести це через все своє життя? На одному з ефірів мені задали запитання, чи вмирає любов у шлюбі? Тому що досить часто доводиться от зустрічатися з кризовими сім'ями, яких саме криза стосунки переживають. І люди говорять про те, що ну, любили, розлюбили і подібне. А тут, на жаль, знову ж таки, кожен випадок індивідуальний, але в більшості, на жаль, не було цієї любові. Шлюб будувався на чому завгодно. Була певна вигода матеріальна, були якісь розрахунки, були спільні інтереси, було ще щось. Але в людей не було любові, в людей не було цього бажання жити своє життя заради один одного. Тобто, будь ласка, людям, щоб сім'я утрималася, на чому сім'я повинна зростати? Справжня, нормальна сім'я з гармонійними стосунками. Стосунки мають будуватися на любові. А любов ми маємо розуміти як те, що ми хочемо прожити для цієї людини. Хочемо, щоб вона була щасливою. Але тут своя небезпека. Тому що я маю своє розуміння щастя. Я виховувався в своїй родині, я маю свій досвід. Так, так. Маю певний свій сімейний сценарій, маю своє розуміння під час тих обставин і ситуацій, в якій я виховувався, так, я маю розуміння. І так, я люблю, так, я хочу, щоб ця людина була щаслива. Все, я йду, зараз я зроблю тебе щасливою. Про все виявляється, що в цій людини зовсім інше розуміння щастя, так, зовсім, вона виховувалася в зовсім інших умовах в сімейній атмосфері, так, і, відповідно, тут теж, буває, находить коса на камінь, тому що ну, все потрібен час. Люди не ділилися так. Один одного зрозуміти, так, почути, так, розказати, і, звичайно, домовитись про все. А є, до речі, рецепт, як зробити іншу людину щасливою? От просто так взяти і сказати нашим глядачам, щоб зробити людину щасливою, потрібно. Почути цю людину, почути її очікування, почути її переживання, почути її стан серця. Тому що от ще одна проблема, з якою приходять кризові сім'ї, це не готовність або неможливість чути. Вони не чують один одного, або не діляться, або не спілкуються. У нас чомусь кожен, тому що ми живемо в час такого споживацтва. Ми, одружуючись, ми не думаємо, що я буду віддавати в цих подружніх стосунках, що я буду віддавати в шлюбі, що я готовий зробити заради своєї коханої людини, так? Заради, що я готовий покласти на вівтар свого сімейного життя. Ми в першу чергу думаємо, що я отримую, що я буду мати з цього. Я буду мати смачний борщ, чисту сорочку, дітей, увагу і все інше. Так? Це чоловік має свої сподівання, жінка має свої сподівання. І ось вони вступають в шлюб, і кожен чекає вже на наступний день реалізації своїх очікувань. Не зрозумівши того, так, що я можу віддати. От в цьому проблема. І якраз шляхом спілкування, шляхом обміну інформацією, очікуваннями, так, якимись переживаннями, глибокою повагою до переживань один одного, якраз от шляхом такого подружнього спілкування ми якраз можемо досягнути того щастя, тієї любові і розвивати ці стосунки, і мати від того велику радість, тому що сім'я, стосунки – це є така щоденна кропітка праця, яка не має ніколи зупинятися, тому що без неї не буде щасливого подружжя. Тільки працюючи над цим, тільки щоденно освічуючись в коханні, як в перший раз, і не забуваючи ті відчуття, які були на самому початку, а навпаки розвиваючи їх, примножуючи, ми можемо прожити і донести. Я просто в захваті, я щасливий від того, коли я бачу людей похилого віку, які дозволяють собі свідчити про свою любов, про своє кохання, йти в 80-річному віці, тримаючись за ручки, обіймаючись, проявляючи якусь ніжність один до одного. І сяючими очима. Оце те, до чого має прагнути кожна людина. І це те, на що покликана наша місія. Допомогти людям забезпечити от такі відчуття, такі почуття і розуміння того, як це досягнути. І в першу чергу через ті навчання, які проводимо для священників, ті виїзні форуми, семінари, які ми проводимо
в єпархіях на запрошення правлячих архієреїв ми говоримо дуже багато про ці речі. Ми намагаємося допомогти священикам отримати ті інструменти, з якими вони підуть в першу чергу в свою сім'ю, коли батюшка піде до матушки, коли матушка піде до батька, коли вони в своїй сім'ї зможуть створити таку атмосферу, відповідно, в першу чергу, бачачи їхній приклад, так, і їхній досвід, який вони можуть перенести вже на запит їхніх парафіян, от такими спільними зусиллями, так, і певною ієрархічною діяльністю ми можемо от допомогти нашому суспільству отримати цю щасливу і процвітаючу сім'ю, родину, яка складе основу щасливої, процвітаючої нашої країни. Ми вам до чого ми всі прагнемо. Дуже дякуємо за таку місію. І, ви знаєте, хочу сказати всім нашим глядачам, будьте почутими та намагайтеся почути один одного. Любіть та кохайте. А нещодавно відбулася 7-ма всеукраїнська конференція керівників сімейних відділів Української православної церкви, присвячена підготовці святкування 10-річчя з дня створення. Як вона пройшла, давайте дізнаємося з нашого сюжету. Цьогоріч місія Синодального відділу Української православної церкви у справах сім'ї відзначає 10 років з дня створення. У 2009 році Синодом Української православної церкви у зв'язку з погіршенням стану інституту сім'ї в Україні було прийнято рішення виділити сімейне служіння в окремий напрямок роботи. Блаженної пам'яті митрополит Володимир, представитель нашої церкви, коли почув статистику за 9 місяців 2008-2009 рік, це 2400 пар, множимо на 2, 4800 скалічених доль, отримали благословіння на другий шлюб, тобто перша сім'я зруйнувалася. І ось ця статистика міста Києва, Київської єпархії, яка була під домофором Блаженнішого, зумовила ось саме виділення сімейного служіння, напрямку цієї роботи з синодального відділу у справах молоді. Головними завданнями конференції є не лише обмін досвідом, але й підсумок діяльності відділу за 10 років спільної кропіткої праці на захист та духовну підтримку Інституту сім'ї в Україні. Сьогодні ми проводимо 7-му всеукраїнську конференцію керівників єпархіальних відділів у справах сім'ї. Такий захід у нас проводиться щорічно, під кінець року. Ми збираємо священиків і мирян, які активно займаються просімейною діяльністю на ниві сімейного служіння Української православної церкви, і проводимо такий звітно-мотиваційний захід. Наші учасники діляться тим досвідом, тим напрацюваннями, які вони мали протягом останнього року. Якщо ми зазирнемо у історію церкви, ми побачимо, що всі 2000 років церква виконувала важливу соціальну функцію і намагалася закривати ті соціальні проблеми, на які не звертала або не могла в той час звертати держава. Такі проблеми є і сьогодні, і тому це є, скажімо, є куди рости, є чим займатися. 10 років вже дата достатньо солідна. І за ці 10 років, звісно, відділ працював не, можна сказати, не лінійно, не однаково. От останні 5 років він активізував свою діяльність і дуже став збирати велике кількість подвіжників, які на містах по всій Україні займаються проблемами сім'ї і частично молодежи. А також к ним присоединились ті люди, які поки, може бути, присматривались до цього, ну, бачили, що це працює, що це діє, і теж почали на містах розвивати активну діяльність. Проблема підтримки сім'ї, захисту дитини є і був завжди одним із ключових пріоритетів роботи держави. І було зрозуміло, що виключно роботою державного чиновника не завжди можна якісно надати допомогу сім'ї, яка, наприклад, потрапила в складні життєві обставини. Ті програми, ті методики, та сталість політики, яка є сьогодні в Української православної церкви, і людей, які відповідають за напрямок сімейної дитячої політики, вони є надзвичайно ціннісними для збереження і країни, і, саме головне, збереження української родини, як ціннісної основи для взагалі нормального, повноцінного і сьогоднішнього, і завтрашнього суспільного життя.
Саня, а ти чув, напевно, що іноді у людей восени трапляється така депресія, ти ходиш похмурий, тому що і навкруги воно все таке сіре і... Юль, звичайно, чув. Чув та відчував на собі. Навіть коли пишеш вірші, вони такі виходять з відтінком похмурої осені. У народі це називають осіння хандра. О, так, точно. Так. А чи знав ти, що з нею можна боротися завдяки собакам? Ще це називають каністерапія. Ну, я давно вже зрозумів, що для тебе найкращий лікар від усіх хвороб – це твій Сімба. Звичайно, я знаю, що тварини допомагають впоратися з депресією, але от про каністерапію чую вперше. Що це таке? Я допоможу тобі про це дізнатися разом з нашими глядачами та фахівцем, яка до нас сьогодні завітала. Вітайте в нашій студії президент Української асоціації каністерапії, дресирувальниця та психолог Олена Мельничук. Будь ласка, проходьте, сідайте. Давайте знайомитися з вашим другом. Терапевтом, можна так сказати, як звуть? Помічником. Ні, це ще стажер. Це ще стажер? Стажер, да. Як її звуть? Терапевт отдыхает, це Рада. Це Рада? Радочко, да. Вітаємо тебе в нашій студії. Компаньон. Давайте, для мене, як для несвідомого, і мало хто, може, знає про каністерапію, що це таке? Каністерапія – це один із способів реабілітації людей з особливостями з допомогою собак. А з якими проблемами звертаються до фахівців з каністерапії? Преимущественно аутизм, ДЦП, задержки розвитку. Переважно дитячі такі хвороби, так? На самом деле ні. Із дітей аутистів обычно виростають взрослі з аутизмом. Каністерапія вирішує лише проблеми, пов'язані з аутизмом, чи все ж таки це може бути реабілітація після навіть військових людей? Чи це лише тільки один напрямок вирішується? Ну, чому? Реабілітація і абілітація. В випадку з людьми, які знаходяться в аутичному спектрі, це скоріше абілітація. Тобто, що це таке? Абілітація – це обучення. То есть с помощью собак таких людей учат каким-то вещам, которые нужны в быту, например. Учат коммуницировать друг с другом с помощью собак. Яким чином це може зробити собака, як відбувається сеанс? Тому що я не розумію навіть, як це може бути. Ну, так скажем, мы как взрослые люди обычно общаемся на своем уровне. Этот уровень высокий, да. Мы оцениваем друг друга, да, ну, такие уж мы получились. Это очень сложно, потому что каждый раз нужно анализировать, соответствовать какому-то образу. Да? А люди, которые находятся в аутичном спектре, очень часто не способны к такому и очень плохо переживают оценку, особенно если она негативная, да? В общем-то, как и мы с вами. Собаки не оценивают, они видят того человека, который перед ними, принимают его таким, как он есть, и общаются на том уровне, на котором они могут общаться друг с другом. Поэтому детям и людям с особенностями легче общаться с собаками, чем с нормотипичными людьми. И поэтому с помощью собак мы обучаем людей, в том числе, общаться друг с другом. А как відбувається сам сеанс терапии? Вот людина пришла, и что відбувається? Ну, все зависит от того, кто пришел и с чем пришел. Якийсь приклад, щоб наші глядачі зрозуміли це в принципі? Хорошо. Ну, наприклад, ми дуже часто в реабілітаційних центрах працюємо зі змішаними групами. Тобто там можуть бути аутичні діти з задержками розвитку, з особливостями фізичного розвитку, да, якими-то. І частина з цих людей могут обладать особенностями психики, да? Например, иметь особенности тактильных ощущений, зрительных образов. Да? Например, человек с особенностями развития может видеть другого человека частично. Да? Вот почему-то дети плачут, да? Вот они видят человека и плачут, то есть они категорически не хотят к нему подходить. Да? При выяснении, что происходит, да, очень часто оказывается, что просто то, что видит ребенок, то, что чувствует ребенок, это другое. Он может, например, отдельно видеть ваши руки, отдельно ваши ноги, да, то есть отдельно корпус, да, ну, такой вот ужастик. Да. Такой человек может не ощущать твердое, мягкое, острое, да, то есть ваше тело для него не имеет какой-то оболочки.
может видеть, например, или не видеть глаза. Да, вот, люди с аутизмом, они очень часто не контачат, игнорируют ай-контакт. Да? Угу. Ну а про контакт с твариной докладнейше? С помощью собак. Собаки более простые, да? То есть они умеют ждать, они не обсуждают, что чувствует, видит ребенок. Да? И таким образом мы помогаем детям наладить взаимоотношения друг с другом. Да? Через комунікацію, просто от вони зустрічаються, починають між собою там розмовляти, гратися і таким. Ні, ми провоцируємо таку гру. А як провокуєте? У нас є несколько уровней сложности. Да? То есть, например, обычная игра в мячик может быть взаимодействием. Да? То есть изначально те дети, которые к собакам не подходят, они подходят к людям. Мы взаимодействуем на расстоянии, то есть можем дать игрушку, которую ребенок бросает собаке, да? А потом можем усложнить, например, бросать не просто игрушку, а бросать там через, например, кольцо, да? А бросать не просто игрушку, а бросать, попадая в рот, да? А на каком-то этапе мы вводим несколько детей, или эти дети могут присутствовать в группе, просто не общаться друг с другом. Если ребенок способен, мы просим ребенка передать игрушку другому ребенку. И тот ребенок уже взаимодействует с собакой. Или тоже, опять же, в зависимости от особенности ребенка, просим показать другому ребенку, как нужно правильно бросать. Да? То есть дети очень радуются, когда они попадают, например, собака ловит. И через який час уже можно побачити перші результати? Иногда сразу, иногда полгода, год проходит. Чудо, яке прийшло сьогодні з вами. От вона, так? А на якому вона зараз етапі? Як ви її відбрали? Розкажіть, будь ласка, про неї, про починаючого терапевта. Ну вот ей сейчас полтора года, то есть уже на следующую сертификацию мы с ней, скорее всего, пойдем. Я надеюсь, она будет готова. Собачки-терапевты проходят сертификацию? Давайте расскажем глядачам. Конечно, да. Це ж ви знаєте, зрозумієте? Ну, а ми ж не в курсі. Да. А что за сертификация? Мы приглашаем специалистов из Литовской ассоциации канистерапии. Они работают по европейской системе, по европейским методикам. Они наиболее жесткие на сегодня в мире. С самой серьезной подготовкой собаки и самой серьезной сертификацией, которая возможна. То есть Литва – это лидер, так, в канистерапии? Нет. А чему самый лидер? На самом деле, ну почему? Фактически во всех европейских странах есть канистерапия, она на достаточно высоком уровне. Литва просто, они сотрудничают с Польшей, и они переняли у них опыт, они у них учились. Почему Польша? У них канистерапия существует на государственном уровне, у них есть профессия канистерапии. То же самое, у них очень серьезный отбор. Они даже отказались приезжать в Украину, проводить у нас лагерь. Только туда приглашают, потому что должны быть определенные условия для проведения сертификации. А, то есть у нас пока еще немає таких умов повноцінних для того, чтобы заниматься канистерапией, на их думку. Они так вважают, так? Я думаю, нет, не про заниматься, про провести обучение и тестирование. То есть для того, чтобы обучить собаку в этой отрасли, нужны какие-то механизмы, нужна территория, нужно место. Да. С технической точки зрения? И с технической тоже. Но вот литовцы, они привозят с собой кучу всякого оборудования. А поляки не хочуть удобно. Ехать. Я зрозумію. Поляки не хочуть ехать, едут с Литвы, так? Тому и Литва. Ну, поляки приезжали, проводили когда-то очень давно семинар у нас, а проводить лагерь отказали. Литовцы проводили лагерь. То есть это уже второй лагерь проходил по подготовке собак. А ми ще знаємо, чули таке, що цікавість до каністерапії, вона зростає і в нас вже дійшла до державного рівня, так? Розкажіть, будь ласка, про це. Ну, недавно появилась можливість офіційно працювати з собаками в реабілітаційних центрах. Это один из направлений работы психолога, да, то есть в список, который может предоставлять психолог, в том числе входит каністерапія. І от, до речі, куди людина має звернутися для того, щоб скористатися цими послугами? От безпосередньо, чи є адреса фізична, скажіть, будь ласка, сайт в інтернеті, можливо? Бо в звичайних поліклініках такого ж немає. У нас є група Української асоціації каністерапії на Фейсбуці. Можна звертатися туди, всі наші мероприятия там анонсуються.
Вот у нас на выставке, которая будет проходить в начале декабря, будет майданчик дружбы проводиться. Это бесплатное мероприятие для детей с особенностью и просто детей с участием собак. А где он будет проходить? В Международном выставочном центре. 7 та 8 грудня, якщо я. Завітайте з дітьми і пограйтеся з собаками. І взагалі ви дуже часто, просто ми з сім'єю бачили, а ви відвідуєте різні виставки собак, і вас там також можна зустріти. Правильно? Ну, майданчик дружби проводимо на виставках собак, так. Так, є. Добре. А які перспективи розвитку, на ваш погляд, каністерапії в Україні? Я считаю это направление очень перспективным. То есть мы сейчас работаем в нескольких направлениях. Так скажем, мы перенимаем опыт тех стран, которые официально проводят такое направление в вузах. То есть это последипломное образование с возможностью получения специальности канистерапия. А чи може бути спектр захворювань, які могла б вирішувати канистерапия, збільшитися? Ну, как, в принципе, список достаточно большой. Говорю еще раз, это не только реабилитация, это абилитация. Да? Угу. То есть возможность обучить кого угодно, чему угодно, на самом деле с помощью собак, это очень широкий спектр. То есть куда его еще увеличивать? Ну, есть собаки-диагносты, например, да? То есть нам не скоро это будет грозить. Те, которые, например, чувствуют эпилепсию или понижение сахара в крови, или повышение. Ничего, да, отчувают, просто без приладов, отчувают сами. На нюх якось чи... І вони якось сигналізують про це? Тобто підійшли до людини, як це відбувається? Один раз гавкнув, значить в нього насморк. Два рази, значить в нього там щось... Ну, в будь-якому випадку предупреждають. Це дуже цінно, тому що предупреждення – це повод прийняти лікарство або знайти безпечне місце, якщо при приступі епілепсії. Этот вариант для Украины пока, я думаю, что еще далеко. Все попереду. Мы верим в то, что вы справитесь, а мы будем вас поддерживать. Спасибо. И сейчас, будь ласка, давайте мы попробуем что-то сделать с вами, так? Фактично, руками, так, научить нас чему-то, как это все происходит. Например, нам нужен какой-то там психологический... реабілітаційний момент, так? Ми дуже депресивно нас... Наприклад, ми дітки. От дві дитинки такі до вас прийшли. Нервові дитинки. Що ви будете з нами робити? Ну, як правило, у дітей з особливістю дуже великі проблеми з битом. Тобто, одягнутися, роздягнутися, заплести косички, якісь такі речі. Заплітають їх. Саша не знає, як це заплітати. Саша не вміє плести косички, зараз будемо його вчити. Я не буду казати, що я вмію, але нехай. Нехай я не вмію плести. Давайте. Ну, есть разные варианты косичек. А на самом деле, скажу по большому страшному секрету, очень мало детей, которые доходят до уровня плетения косичек. В большинстве своем мы делаем вот так вот. Давайте сейчас. Уявимо себе, что я зупинився на уровне завязывания своих червяков и все. Это очень сложный уровень. Тоже сложный. Есть очень взрослые детки, на самом деле, которые шнурки завязывать не умеют. Так, на жаль, але це, слава Богу, вирішується. Так, от ми почнемо з того, що от у мене от є набор резиночок. Можна брати? Так, ви вибираєте, який вам цвіт подобається. Розовенький, можна? Так, я взагалі розовенький. І я вам зараз покажу, що ми будемо робити. В більшості своєму дітки дуже рідко. Рада, сіт, зробіть, будь ласка. Рада радіє. Так, ну так ім'я ж обов'язує. Ну так, вона ж комунікашка така. Так, сіт. Мы сейчас будем одевать просто резиночку. Да? Угу. Большинство деток даже это не могут сделать. Да? Это не просто пальчики, да? Это координация движений. Это микродвижения какие-то. Далеко не все дети способны это делать. Да, поэтому вот так вот на два пальчика одеваем. И вот у нас уже есть тут резиночка. Да? Вот мы сюда просто эту резиночку добавим. Чимося. Да. Ага. Я трохи додам, що собака, яка не має довгої шерсті, не може в цьому прийняти участь. Тому є такий момент. Є інший варіант, на самом деле. Я вам зараз з цієї ж серії покажу ще один варіант. Давайте додамо ще сюди резиночку. Так, це дійсно вже черга певна дій. Задіюється в тебе і руки, і тобі потрібно відреагувати на цю живу чудову істоту. Тримай. Ну, от зверху. Зверху прям. Так, щоб я не закривав. Ага, це у нас отдельний квест. Бачиш, закрутиться. Це моя резиночка. Це нібито в мене.
Да, да, да. Да, все непросто. Один, да. Все, на один оборот. Молодец. Да, что получилось? Да, вот такая вот у нас получилась красота. Угу. Ничего себе. Да. А для тех деток, которые не могут справиться с такой задачей, у нас есть одежки. Ага, то есть они еще и одягают? Ну, конечно, да. Одягают рану? Ты да. Готовый? Не, я буду дивитися, просто я до одягу не дуже. Тем больше до собачьего. Сейчас поучимся, да. Отношения. Вот у нас есть два таких вот воротничка, юбочки. Да, какой вы себе выбираете? Я, ты самый колер. Розовенький, хорошо. Я вам покажу, что делать. Підскупти якусь там машинку для зняття волосся. Ну, ти вже просто на темі грумінга руку набив собі, розумієте? На грумінгу я вже бачу, що це робить. Ми одягаємо воротничок, собачки. Да, вынимаем ушки, да, так вот у нас получается, да, давайте теперь сами. Тобто це не юбка, це якась манішка? Так, радочка, чекайно. Ага, ще спробуйте попасти ось так. І це дитині потрібно, нічого собі, так, звісно, це задача. Все по-взрослому виходить. І ось така ось виходить красота. У нас багато може бути таких одежок, тому що в групі буває 5-10 чоловік, і ми ось таку ось робимо ёлочку. Ми одягаємо багато резиночок і багато одежок. А у большинства детей они с трудом одевают резиночки, то есть им приходится помогать, да, это мелкая моторика. Но с часом они же развиваются. Но это же сначала, а далее уже доходит значно інших, кращих вариантов. Ну, конечно, да. Я вражен, не знал, что таке бывает, что таке может допомогать детям. Дуже вам дякуємо, что пришли, розповіли. Показали та за справу, яку ви робите. Щиро вам бажаємо підтримки у цьому питанні, розвитку, і ми також будемо вас підтримувати. Дякую. Дуже, дякую. Дуже світла справа. Ти знаєш, Юль, мені здається, що ми багато чого не знаємо про братів наших менших. Варто лише подивитися цей сюжет. У Каліфорнії відкрилася виставка, на якій можна відчути, що бачить і чує собака, і навіть які запахи вона відчуває. Окрім того, організатори виставки захотіли простежити історичний зв'язок між людьми і їхніми чотирилапими друзями. Давайте подивимося. Цікаво. «Собаки – хвіст науки» – так називається нова виставка, яка розкриває історію дружби між людьми і їхніми чотирилапими помічниками. Відкрилася вона в Каліфорнійському науковому центрі Лос-Анджелеса, найбільшому на Західному узбережжі. Експозицію розділено на 5 секцій. Перша розповідає, як зароджувалася дружба, друга – про сам зв'язок та фізіологію. Третій розділ називається «Неймовірний собака». Тут можна ознайомитися зі світом так, як це роблять собаки. Останній розділ – турбота про собак. Тут говорять про обов'язок включати собак у наше життя і культуру. Відвідувачі можуть побути археологами і відкопати скам'янілості, щоб дізнатися, кому ті належали – стародавнім вовкам чи собакам. Також можна погратися з віртуальним собакою. Ще є можливість перевірити своє знання собачої поп-культури. Особливу увагу приділили й органу нюху цих тварин. Вони мають до 300 мільйонів нюхових рецепторів. Для порівняння, у людей їх усього 5 мільйонів. Тут можна зрозуміти, як собаки сприймають світ. Можна бачити, як собака, чути, як собака. Багато людей думають, що собаки – дальтоніки. Та це не так. За оцінками вчених, лише чверть собак світу живуть у домах. Решта бродить містами і селами. У Лос-Анджелесі виставка буде відкритою до січня 2020 року. Після цього відправиться в турне містами США. Вже традиційно кожного четверга в нашому ефірі юридична рубрика, з якою ви дізнаєтесь багато цікавого, а також розберетесь в українському законодавстві. І все, про що ви не знали або хотіли запитати у юриста, дивіться на нашому екрані. У нас кожного року діє мораторій, яким заборонено продавати земельні ділянки. І він кожного року продовжує цей мораторій. Але оскільки зараз є ініціатива і президента, і Кабінету міністрів України про зняття цього мораторію на продажу земельних ділянок, і тут є свої плюси, звичайно, є свої мінуси, звичайно, як в будь-якому питанню.
Серед плюсів тут необхідно зазначити про те, що це дає можливість громадянам продати земельні ділянки і отримати кошти. Відповідно, можливо, прийдуть інвестори, які також будуть інвестувати в економіку, будуть на цих земельних ділянках вирощувати продукцію, відповідно, це робочі місця, податки тощо. Ну, таким чином економіка розвивається. При цьому є і мінуси, звичайно, тому що є ризик того, що останній ресурс, який на сьогоднішній момент існує в Україні, а саме земля, чим славиться наша держава, ми можемо його втратити. І багато іноземців, вони зацікавлені в тому, щоб приїхати в Україну, купити землю, а на цій землі вже ми будемо змушені працювати по тим правилам, які нам іноземці зазначать. Я б зараз, в випадку, якщо даний закон буде прийнято, тому що він на сьогоднішній момент ще не прийнятий, він тільки на стадії обговорення, якщо в випадку він буде прийнятий там, і з певного періоду він набере чинності, я б не спішив продавати земельні ділянки, я б людям рекомендував не спішити, оскільки на сьогоднішній момент у нас такого як ринку землі немає і важко визначити вартість цієї земельної ділянки. Її фактично немає. Кожен індивідуально її оцінює, вона або дуже висока, або низька, або ніякої немає вартості. Тому нам потрібно в першу чергу, щоб ринок землі він сформував якусь ціну для того, щоб ви могли об'єктивно розуміти, яка ж вартість вашої земельної ділянки. А щоб не продешевити там, чи назвати недорогу ціну. Тому я б рекомендував не поспішати з реалізацією таких земельних ділянок. Що стосується єдиного банку, це вже питання до Кабінету міністрів України, як вони швидко зможуть цей проект реалізувати, тому що він не такий простий, ми про нього вже говоримо десятки років, але до цього часу його немає. Тому це вже буде залежати від нашого уряду. Що стосується ціни, як тільки буде знято мораторій і буде продажа землі, відразу на кожну земельну ділянку появиться покупець. Є продавець, є покупець. От відповідно є у нас формування ціни. В кожному регіоні, в кожному конкретному місті ця ціна буде відрізнятися, і людина зможе зрозуміти, що от рядом земельна ділянка коштує стільки, то відповідно він може розраховувати там при певних критеріях стільки. На сьогоднішній момент у нас ринок нерухомості існує. І, в принципі, ніхто не задає питань, чому така ціна. Всі прекрасно розуміють, яка вартість квартири там, чи будинку в певному регіоні, в певному місці, в певній локації, при певних критеріях і так далі. Так само буде з земельними ділянками. Воно, само собою, природньо ця ціна в нас формується. Залежно від попиту, пропозицій, від інших факторів, які на це будуть впливати. Що стосується сьогоднішнього проєкту, який обговорюється, звичайно, що це тільки проєкт, і ніхто ж не знає, в якій редакції це буде прийнятий закон. Но попередньо те, що ми чуємо із преси, і від офіційна інформація від уряду, що уряд не дозволить реалізацію земельних ділянок іноземцям. Звичайно, що є дуже багато схем, яким чином це можна обійти, це питання. Можна купляти на фіктивні товариства з межами відповідальності, які в Україні зареєстровані, а насправді там будуть засновники іноземні громадяни чи іноземний бізнес. Можна також скрити інформацію про бенефіціарів. Також це дуже просто зробити. Тут основне буде залежати від принципової позиції уряду, чи можна буде іноземним громадянам і бізнесу купляти цю землю, в якому розмірі, яким чином, чи взагалі не можна ні при яких умовах. От тут буде питання залежати від останньої редакції закону. Уряд правильно робить в першу чергу, що є зараз комунікація з суспільством, доносить плюси, мінуси цієї реформи земельної, для того, щоб кожен громадянин України, особливо в селі, та ж саме бабця, могла для себе прийняти правильні рішення, в першу чергу для себе, в своїх інтересах, ну і, звичайно, в інтересах держави в цілому. Багато чого нового в світі юриспруденції, але новини є ще в світі та в Україні. І про це нам розкаже наша колега Діна Бернацька. Діночко, вітаю тебе, будь ласка, розкажи щось новеньке. Доброго ранку, Сашко, вітаю країну. На календарі 28 листопада я вже готова ділитися з вами найактуальнішими новинами станом на цю мить.
Глава держави зустрівся з президентом Литви, а також провів 12-те засідання Ради президентів України та Литовської Республіки. Також глави держав взяли участь у роботі Українсько-Литовського економічного форуму. Деталі – у вечірньому випуску «Прайм Аналітика». Завершення процесу розведення сил та засобів на ділянці біля Золотого. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ офіційно підтвердила завершення процесу розведення сил та засобів на ділянці біля Золотого Луганської області. Про це повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. Процес верифікації, тобто підтвердження, відбувся за участі заступника голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні Марка Етерінгтона. Всі необхідні умови для зустрічі у нормандському форматі Україна виконала. Про це заявив секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов. За його словами, здійснено обмін полоненими, розведено сили і засоби на трьох ділянках – у Станиці Луганській, Золотому та Петрівському. І відкрито мостовий перехід у Станиці Луганській. Нагадаю, зустріч у нормандському форматі запланована на 9 грудня. Організація Об'єднаних Націй надала гуманітарну допомогу для більш як 2,5 мільйонів жителів Донбасу у розмірі 82 мільйонів доларів. Зазначається, що всього ООН надасть 162 мільйони доларів жителям Донбасу. У Верховній Раді зареєстровано законопроект, який покликаний врегулювати питання виплати пенсій особам, що проживають на непідконтрольних територіях Донецької та Луганських областей, у Криму та Севастополі. Про це повідомив голова парламентського комітету з прав людини, деокупації та реінтеграції Дмитро Лубінець. Законопроект скасовує обов'язкову реєстрацію пенсіонерів як тимчасово переміщених осіб для отримання пенсій і передбачає виплату заборгованості за пенсіями без терміну давності. Наразі, нагадаю, діє ліміт 3 роки. Коментуючи законодавчу ініціативу, Любінець наголосив, що вона дасть можливість повернутися до практики всіх цивілізованих країн, де громадяни не дискримінують лише через те, що вони потрапили в епіцентр конфлікту і стали його жертвами. За його словами, захист законних прав громадян має бути спільним завданням. Студентів Київської богословської академії Православної церкви України змушують підписувати листи на підтримку колишнього керівника департаменту у справах релігії та національностей Міністерства культури України Андрія Юраша. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив православний блогер, публіцист Олександр Вознесенський. Зокрема, він зазначив, що отримав скріншоти з внутрішнього чату Духовної академії, де співробітник прес-служби та викладач академії Михайло Омелян вказує студентам, що вони повинні написати листи на підтримку Юраша. Більш того, Омелян повідомляє, що його дії санкціоновані ректором академії, написав Вознесенський. Головний тренер збірної України з футболу Андрій Шевченко зайняв 8-е місце у рейтингу кращих тренерів 2019 року за версією Міжнародної федерації футбольної історії та статистики. Також в топ-25 кращих тренерів ішов Олександр Петраков, з яким наша молодіжна збірна виграла чемпіонат світу. Це усі новини на цю мить. Далі буде більше, тому залишайтесь з телеканалом КРТ. Сашко та Юлю, побачимося пізніше. Дякую тобі, Діно. Як завжди, приємно чути новини від тебе кожного ранку. А також не забувайте про наші соціальні мережі, які зараз бачите на екрані. І, звісно ж, YouTube та сайт телеканалу. Окрім новин в світі та в Україні, в мене для Юлі є ще одна гарна новина. Різдвяні свята розпочалися! Ура! Про це повідомив нам Санта-Клаус, який живе в Лапландії на півночі Фінляндії. Супер! І давайте ж дізнаємося, що саме побажав родич нашого Діда Мороза усьому світу. З нашого сюжету. Село Санта-Клауса за полярним колом у Лапландії вже переповнюють гості, а в доброго дідуся з кожним днем додається клопоту. Це означає, що настав час святкового сезону. Прекрасний вечір для всіх вас. Стільки щасливих людей зібралося в моєму чарівному рідному місті Рованіємі. Це переповнює мене радістю. Сьогодні маємо дуже важливу місію. Ми разом відкриваємо різдвяний сезон. Санта-Клаус запитав гостей, чи добре вони поводилися цього року, і поцікавився, хто обіцяє стати ще кращим. Він нагадав, що Різдво – чудовий час, щоб ділитися теплом і добротою.
Ми всі можемо постаратися уникати недобрих слів, сказаних у голос чи написаних. Адже недобрі слова, як і сильний арктичний вітер, можуть будь-кого змусити здригнутися. Я хочу, щоб цей різдвяний сезон був сповненим доброзичливих думок, слів і міміки. Зустріньмо Різдво з терпінням і доброзичливістю. Село Санта-Клауса лежить поруч із північним фінським містом Рованіємі. Щороку сюди приїжджають тисячі людей з усього світу. Тут вони можуть побачити Санту, місіс Санта-Клаус і чарівних ельфів. У поштовому відділенні села можна відправити різдвяні листівки. Туди ж приходять численні листи від дітей з багатьох країн. Коли наближається Різдво, Санта щодня отримує майже 30 тисяч послань від своїх маленьких шанувальників. Поки що добрий дідусь збиратиме подарунки, а в ніч на 25 грудня запряже оленів і вирушить в навколосвітню подорож. Приємна новина, вона мені навіяла передчуття новорічних свят, які вже наближаються. До речі, в Україні вже почули Діда Мороза з Лапландії і почали готуватися до цих свят. Одне з багатьох новорічних шоу, які ми радимо вам відвідати, це «Вінтера. Легенда казкового краю». Організатори обіцяють дітям та батькам щось абсолютно неймовірне. А більше про цю святкову виставу нам розкажуть її учасники, актори Едуард Кіхтенко та Олександр Балабанов. Вже в нашій студії. Вітаємо, будь ласка, сідайте. Здравствуйте. Одразу ж, звісно, розказуйте, що це за шоу. «Вінтера. Легенда казкового краю». Це новогоднє сказочне 3D, 5, уже в цьому році 5D-шоу. От создателей «Дім таємничих пригод» і «Вартові мрій» Костянтина Томільченка і Олександра Братковського. Отже, ми готові показати нашим глядачам зараз анонс, щоб ви одразу зрозуміли, про що йде мова і що на вас таке цікаве очікує. Дивимось. «Вартові мрії». Нове зимове шоу «Вінтера. Легенда казкового краю». Зворушлива історія, запальна хореографія, приголомшливі трюки у виконанні артистів світового цирку, пісні, що виконуються наживо. Щодня у концерт-холі ВДНГ. Так, це неймовірно дивовижно, і я гадаю, що вже квитки розкупаються, так? Так. Розкажіть, будь ласка, докладніше, яка масштабність, наскільки ви розраховуєте місць в залі? В тому році було около 1200, щось таке місце в залі. Так, скоріше всього. Так само і зараз, так? Чуть менше. Ну, ми не вважали, якщо чесно. Я був на «Вартових мрій». От, мені сподобалося. Я думаю, що це буде ще краще, ще масштабніше, так? Ну, наверно, да. Ну, нельзя сравнивать эти два шоу, потому что это абсолютно разные жанры. Просто кажу, что уже был досвід, и когда есть досвід перший, хочу сделать лучше. Тому так и ожидаем. Да. А про что вообще история этого шоу? В чем сенс? В сюжете повествуется о истории мальчика, обычного мальчика-подростка, который сам по себе немного эгоистичен и не верит в чудеса. И они конфликтуют с братом из-за того, что младший брат верит в чудеса. И Мороз, персонаж Эдуарда, похищает и замораживает младшего брата, и мой персонаж отправляется на его поиски. И в нас, до речи, не будем все рассказывать, потому что хочется сбрать этой ночью. И у нас есть фото, где вы разом в этой выставе. Так, ось цей фрагмент. Дуже, звісно, гарно. Ох, я заінтригована. Гадаю, що у вас вже з'явилася нова шанувальниця. Це, я так розумію, ви після вистави вже. Це, здається, остання, так, вистава? Ой, це моє. Так, а що тут? На цьому фото я виступаю в Нью-Йорку на фестивалі язиків культур. З цією ж виставою ви були? Ні, це не зв'язано з представленням. Це з особистого архіву. Це про Олександра просто ми дізнаємося. Я хочу запитати, в порівнянні з минулим роком, що змінилося в сторону збільшення, покращення, насамперед по декораціях, може по відмінностям на сцені, що відбувається? Там, я чую, співають же, так? Да, ми поємо, вживу кожен трек. І
по два-три. По два-три раза. Тобто ви і танцюєте, і співаєте, і граєте свою роль. Ну так, да, так. Да. Ну, да, у нас да. є, звісно, професіональний балет. Ну, я бачу. Не так, який там танцюють. Ми з Сашою тим теж пританцовуємо. Немного. Це майже опера така, так? Да? Да. Більше мюзикл, я не знаю, ну от щось. Повний ф'южн такий поміс. Як зараз колаборація, кажуть, mm-hmm. так? Ну да, там присутствует і вокал, і циркові номера, і хореографія. Хореографія дуже прекрасна, кстати. Друзі, а ви сказали просто слово, згадали, і ми пританцьовуємо. А це був жарт, чи ви лише вчитеся танцювати? Ні, от Олександр у нас там танцює на повну, вместе з балетом. Ну как на полную? Мне мой образ не позволяет. Я бы с удовольствием, конечно, бы присоединился. Ну танцювати, ви вмієте, я це хочу з'ясувати. Ну, наверно, да. Там всі артисти вміють все, тому що да. Ми вчилися. Ну, талановита людина, талановита у всьому. Хореографія у мене була, да, коли я вчився в театральному, да, була. Присутствие. Зрозуміло. Так, Едуард у нас грає Мороза, а Сашко хлопчика старшого брата. Так, давайте поговоримо про ваші персонажі. Розкажіть, будь ласка. Мой персонаж, как я уже сказала, это старший брат, угу. у которого есть младший брат. И старший не верит в чудеса, а младший верит. Из-за этого они конфликтуют и не очень хорошо общаются. И старший отправляется на поиски своего брата. Но и в конце шоу он приобретает немного другие очертания характера, становится более добродушным и начинает верить в чудеса. А насколько он тебе близкий? Я думаю, что он довольно сильно близок ко мне, потому что любой актер, когда играет своего персонажа, он дает ему какие-то свои черты. То есть ты тоже не веришь в дива, то конфликтуешь с братом своим, так? Ну, брата у меня нет, но... Але что-то от себя ты приносишь в роль. Конечно. Будь ласка, Олександр. Вибач, а Едуард ще ж? Едуард у нас професіонал. Про Мороз – это такой сказочный персонаж, который живет в сказочной стране Винтере, в стране мороза, холода, снега, со своей свитой, которая состоит из волков. Вот. Угу. Он добрый или злый? Он не злой, вот он, ну, он одинокий. Від цього як і вот, він одинокий, холодний, і да, от того, що да, люди перестали вірити в чудеса, о тому, що о ньому всі забули. Ну, він закрився від всіх, і кожен, хто попадав на його територію, він заморожував, як він усипляв. Усипляв, да, він там поє колибельну. Под вот эту колыбельну он замораживает зверюшек, людишек. Я так гадаю, что до кінця выставы он изменится на краще. Он, он теплейший, у него вырастает борода. Он жертвует собой. Дальше не буду ничего говорить. Все. А какой улюбленный трек у вас? Ну, у меня все, я все люблю. Мне очень нравится вот Сашина песня «Ау». Слушайте, а можливо це Саша сейчас в студії, в нас в студії з гітарою, ви так, інструмент ви володієте? Ні, я не володію інструментом. Дайте тональність мені. Саша. Ой, тональність – це складно, я… Починай, я буду підтримувати просто. Какую-нибудь. Ау, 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 я кличу і зову тебе, мій братику. Ау, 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 завісу снігову любов'ю розтоплю. Ау. Треба було ще продовжити. Красавчик. Дякуємо за чудову імпровізацію. Ну, а, до речі, от Новий рік же, от ви виступаєте, наступає Новий рік. І як ви його зустрічаєте? Із запізненням? Це ж свята припадають на ваші виступи. В прошлом году ми зустрічали Новий рік. Некоторі зустрічали його на місці, прямо в павільйоні. Ми після останнього шоу
собирались все, дружно праздновали, потом разъезжались кто домой, кто оставался. Ну, ми успівали, в общем, встретити Новий рік. Яскраво відзначити можна було в колективі, а потім вже вдома. Так. Ну, я не залишився тоді. От, ребята, ти теж ні. Тому ми не знаємо, як вони там відмітили. Може, вони там і залишилися і до кінця вже в павільйоні, ми не знаємо. Ну, ми успіли, ми прибіжали, так, Сашка? Так. Випили шампанського дитячого і лягли спати. Прийшли опять знову, з новими силами, в новому році. Давайте ми запитаємо те, що ми завжди запитуємо наших гостей. Яким чином ви прокидаєтесь? Який у вас рецепт бадьорого ранку? Що ви для цього робите, щоб увесь день бути у настрої і в тонусі? Я почну. Так, звісно. Спасибо. Я просипаюсь в павільйоні. Я от прихожу, у мене є кружка, я тут наливаю чай. Винтера, да, все у меня слагается. Да. Да, это самое первое. Все, я вот сделал первый глоток, и только там уже я в павильоне на ВДНХ. На подорожье до на работу вы еще не прокинулись? Нет. Я вообще люблю поспать очень сильно, и для меня сон это вообще основное. Да, я такая возможность, там присев в метро, прикунял. Этого нет, только лежа. А, только, только лежа. Я не могу, я если еду, ну, лечу куда, я сидя не могу. Потому что это такие толновые люди, которые могут и стоечки, и спать, и сидеть. Я могу двое суток не спать, если я сижу. Я, если я, пока я не лягу, я не засну. Вот. Я вот это вот прихожу, выпиваю чай, и все. И включаю музычку и начинаю гримироваться. Так, и вы уже с нами. И проснулся. Я тоже люблю долго поспать, но если я рано просыпаюсь, то самое главное – это умыться утром холодной водичкой и все, что нужно для пробуждения. Шановні, холодна, про холодна вода, вмивайтеся разом з Сашком і прокидайтеся, і приходьте на виставу. І давайте наостанок, будь ласка, ваші побажання нашим глядачам на наступний 2020 рік. Я начну. Звісно. Дорогі зрителі, вірте в чудеса. Если не верите, то обязательно приходите на наше шоу, и тогда вы точно поверите в чудеса. Хорошо проведите праздники и встретите Новый год. Пообещай что-то маме и тату. Я буду слухняной, мама, тату, я буду слухняной наступного року. А я хочу пожелать всем семейного благополучия, тепла, любви, самое главное, мира нам всем. Не болейте. Приходите на ВДНХ и получайте удовольствие. Я уверен, что вы его обязательно получите. Это будет лучшее начало года нового. Ми дуже дякуємо вам за інтерв'ю. Бажаємо вдячних глядачів та величезних аншлагів на вашому шоу. Дякую. А поки батьки в Україні розмірковують про те, куди ж піти з дітьми на новорічні свята, в Бельгії їх водять до шоколадної країни. Нічого собі, шоколадна країна, де все зі справжнісінького шоколаду. Слухай, був би я хоча б на годинку дитиною, я б хотів туди потрапити. Ти такий ласунчик. Там все не з шоколаду. Насправді це музей, який було створено минулої зими. Та шаленої популярності він набуває саме у новорічні свята. Що там та як? Давайте дізнаємося з нашого сюжету. Приглушене світлою осяяні експонати. У вітринах красується замок із рубінового шоколаду, гігантська цукерка з набору «Морська мушля» і знамените ескімо в шоколадній глазурі. Саме таким витворам бельгійських шоколад'є присвячено музей «Шоколадна країна» в Антверпені. Щодо бельгійського шоколаду, маємо багато традицій. Цукерки праліне – теж бельгійський винахід. Їх 1912 року створив шоколад'є Нойгаус, а 1915 року його дружина зробила для праліне подарункову коробочку. Є багато винаходів і всіляких тонкощів, пов'язаних із бельгійським шоколадом. І це варто знати. Музей розповідає про те, як народжується шоколад. В одному із залів дозрівають какао-боби. Неподалік лежать мішки з цінними плодами. На фабриці вони перетворюються на шоколадні плитки, цукерки та інші солодощі. А в цій кав'ярні панує гра світла й тіні. На тарілках гостей чарівним чином з'являються збиті вершки, шоколад і морозиво.
Щодня проходять майстер-класи з приготування цукерок праліне. Є і зал, де можна продегустувати різні види шоколаду. Це дивовижно. Не думала, що музей такий великий. Тут багато про що довідуєшся. Навіть який смак шоколаду. У музеї працює невелика шоколадна майстерня. Вироби продають у магазині сувенірів. Одна з особливостей бельгійського шоколаду в тому, що це найкращий шоколад. У нас він дуже гладкий, ніжний і шовковистий. Мультик для дітей, а для дорослих – новини. Для того, щоб бути в курсі всього, що відбувається навколо нас. Як завжди, про це нам традиційно та докладніше розкаже наша колега Діночка Бернацька, яка вже в студії. Діно, вітаю тебе знову. Будь ласка, які новини на цей час? Дякую, Сашко, і одразу ж до новин. Президент України Володимир Зеленський відвідав Естонію з офіційним візитом. У поїздці його супроводжували дружина і п'ятеро міністрів. За підсумками зустрічі з естонським лідером Керсті Кальюлайт було підписано спільну заяву щодо подальшої співпраці двох країн, зокрема на міжнародній арені. У подарунок від Кальюлайт Зеленський отримав електровелосипед та унікальний мед. Київ має закінчити створення нового оператора газотранспортної системи. Така умова для продовження транзиту газу з 1 січня 2020 року, заявив голова «Газпрому» Олексій Міллер. Тобто в Україні повинен бути створений незалежний газовий транспортний оператор, який повинен бути сертифікований. Але сертифікація цієї компанії досі не проведена. Окрім того, Міллер повідомив, що «Газпром» вже направив українській стороні офіційну пропозицію щодо укладення нового контракту на транзит або продовження діючого контракту до укладення контракту на поставки газу в Україну. При цьому Україна не згодна на умови Росії, висуває свої, узгоджені з Європейським Союзом, але вони не влаштовують Москву. Деталі у вечірньому випуску Prime Analytica. За прогнозами економістів, до кінця року долар до гривні буде дорожчати. Та й в бюджеті на 2019 рік курс був закладений на рівні 29,4 гривень за долар. Але поки що гривня залишається стабільною і навіть трохи зміцнюється. Стабільна ситуація поки що буде триматися. З таким же курсом долара Україна увійде в різдвяні і новорічні свята. На думку експертів, якщо нічого екстремального не відбудеться, ситуація буде приблизно такою ж, як сьогодні, і гривня буде зміцнюватися. І в цей час ми можемо вийти на рівень 25,5 гривень за євро і 24 гривні за долар. Президент США Дональд Трамп заявив, що не відправляв свого адвоката Рудольфа Джуліані в Україну для організації розслідування стосовно колишнього віце-президента США Джозефа Байдена і його сина. Трамп також наголосив, що вважає Джуліані борцем зі злочинністю. Джуліані виявився в центрі уваги ЗМІ після того, як у Вашингтоні розпочався великий скандал через липневу телефонну розмову Трампа і президента України. Нібито Трамп намагався заручитися допомогою Києва, щоб переобратися на другий термін у 2020 році. Американського лідера запідозрили в тому, що він затримав військову допомогу Києву, вимагаючи розслідування проти Джо Байдена і його сина. Олексій Гончарук зробив щеплення сам і доручив головам ОДА розпочати інформаційну кампанію про користь вакцинації і небезпеки інфекційних хвороб. За словами прем'єра, кожен другий дорослий в Україні не вакцинований від дифтерії. Серед дітей щеплення зробили лише 65%. Також він наголосив, що в Україні досить вакцин, але існує проблема з їхнім зберіганням. Погода в найближчі дні, 28-29 листопада, принесе дощі, а з 1-2 грудня повернеться похолодання. Про це попередила синоптик Наталія Діденко. В ніч з 27 на 28 листопада можливі морози в північних областях, але не сильні, до 3 градусів нижче нуля. В день 28 листопада в східних областях обійдеться без опадів, а ось в західних регіонах прийдуть дощі з Європи. При цьому трохи потепліше. Протягом дня в більшості областей очікується від 3 до 7 градусів, в південних районах та на заході – до плюс 12 градусів. Вітер південний – 5-10 метрів за секунду. Тому одягайтесь тепліше та бережіть себе. Наразі це усі новини на сьогодні. Залишайтесь телеканалом КРТ. Я бажаю вам гарного та продуктивного дня. Сашко та Юлю, до зустрічі!
Діночко, дякую тобі, як завжди, стисло, корисно, цікаво. І не забувайте про наші соціальні мережі, які зараз бачите на екрані, а також YouTube і сайт телеканалу. Добігає кінця час нашого ефіру, але настрій, гарний настрій, не закінчується, тому що ми намагалися подарувати вам його, і нехай він залишається на весь день. Не забувайте дарувати одне одному усмішки та дружні обійми. Нехай кожен день буде святом щирості, любові та приємних посмішок. Побачимось завтра. До нових зустрічей!